Книга племінниці Дональда Трампа, Мері Трамп, клінічної психотерапевтки, на секундочку, місцями доводить до жаху. Наприклад, сценою знівеченого тіла матері Дональда Трампа у калюжі крові, а місцями до реготу й огиди. Ну як можна дарувати дружині свого покійного брата поношену сумку із використаними серветками всередині на Різдво? Або своєму племіннику позаторічній використаний щоденник. Це мультимільйонер. Те, що вмістилося в мемуари Мері і пройшло усі заборони від самого Трампа, насправді ви не побачите у жодній проплаченій біографії чи книзі про успішний успіх, яких Дональд Трамп наштампував чимало. Але у цьому відео ми зіштовхнемо лобами 10 заповідей від успішного успіху Дональда Трампа із 10 жахіттями із книги Мері Трамп про закулісся і темні залаштунки сім'ї Трампів у 3 поколіннях. Здається, це та сама кривава Мері, яка може покласти край цей раз на президентських амбіціях Дональда Трампа. Мене звати Євген, вітаю вас на Кукіконі. Тут ми вивчаємо англійську мову в поєднанні з ворохобними медійними темами, тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, а ми починаємо. Про померлих або добре, або нічого. Саме в такому варіанті ви знаєте це прислів'я, але воно мало продовження у римлян. Або нічого, окрім правди. Дуже часто прислів'я вкорочуються для зручності, або щоб приховати правду. Точнісінько так, як їх пишуться книги про успішний успіх. Чимало порад і реальних фактів залишаються залаштунками, приховуючи справжній секрет успіху, точнісінько як у випадку з Дональдом Трампом. Якби не зізнання Мері Трамп, його племінниці, у справжньому закулісі сімейного бізнесу, ми б так ніколи не дізналися, чим і кому він завдячує своєму успіху. І чи насправді це є успіхом? Та що чекає Україну і Америку після цьогорічних виборів у США? Дональд Трамп походить із сім'ї ухилянтів. Ви можете перевірити, жодний чоловік у цій сім'ї ніколи не служив у війську і мав на те різні причини. І це, мабуть, дало підстави Дональду під час своєї передвиборної кампанії називати американських ветеранів «suckers» – лохами. Адже головна заповідь його успішного успіху – бути сфокусованим та зосередженим на своїх цілях. У своїй книзі «The Art of the Deal» Дональд Трамп пише «I try to learn from the past». Я намагаюся вчитися на минулому, but I plan for the future. Але планую в майбутнє by focusing exclusively on the present, фокусуючись винятково на теперішньому. І в цьому увесь секрет великого успіху і великого бізнесмена і найбільшого забудовника в Нью-Йорку. Але насправді секрет не у цьому, а у тому, на якому ж такому минулому навчався Дональд Трамп. Ця історія починається із 1885 року, коли його німецький, наголошує дід Фрідріх, переїздить за моря у пошуках ліпшої долі на континент Америки, покидаючи своє невеличке містечко, свою там знайому майбутню дружину, і так тікаючи від призову. To dodge the draft – уникати призову. Draft dodger – ухилянт. Існує ще синонімічне слово «slacker», але це той, який ухиляється від роботи, ледащо. І цим словом Фрідріха точно ніяк не назвеш, адже в перші роки свого перебування на новому континенті він пробує себе в абсолютно різних професіях. Він працюватиме чоловічим перукарем аж до 1891 року, а ось потім розпочнеться золота лихоманка, та сама, яку буде описувати в своїх творах Джек Лондон, і молодий Фрідріх поїде піднімати цілину на Клондайк. Десь приблизно так ви уявляли це із розповідей Дональда Трампа, правда? Дід, який підіймає цілину у шахтах і на цьому збудовує своє неземне багатство. Але насправді жодного дня у шахтах Фрідріх не проведе. Він буде відкривати невеличкі столовки, харчевні чи потім ресторанчики для тих самих роботяг, які, повертаючись після робочого дня у шахтах, будуть готові душу дияволу продати за смачну вечерю і так розраховуватимуться з ним або в кредит, або злитками золота. Тими самими самородками, які він буде переправляти своїм сестрам в Нью-Йорк, аби вони купували дешеву землю довкола Нью-Йорка і вкладали у нерухомість пізніше. Але це лише перший етап. Адже далі Фрідріх, або Фред, як він буде себе називати для того, щоб не асоціюватися із Німеччиною і вести ліпші справи тут, на Заході, почне відкривати не просто ресторанчики, але й готелі, дешеві хостели, а разом при них тут же борделі. Ну, адже чоловіки, які повертаються із шахт, хочуть відчути смак своїм грошам тут і зараз. То чому б не надати їм такої можливості?
Навіть цього факту дідової біографії мало б вистачити євангелістам із Сполучених Штатів запідозрити, що кандидатура Дональда Трампа, м'яко кажучи, не така христоподібна і місіанська. Але, ну, історія надто далека, до того ж, пам'ять у нас дуже коротка. На початку 20-го століття, повертаючись до Нью-Йорку, молодий Трамп уже має чималий капітал, що дозволяє йому почати сім'ю. І з тією самою молодою Єлизаветою, що жила колись у Кальштаті в Німеччині просто через дорогу. І він привозить її до Сполучених Штатів, їй там не подобається, вони повертаються до Німеччини, але ось біда. Він втрачає своє німецьке громадянство у зв'язку із своїм ухилянством, і тому обоє вимушені повертатися назад до нелюбого Нью-Йорку. І через багато років їхній онук Дональд буде стверджувати, що «Отак, мої діти, баба, так любили Сполучені Штати і так вкладалися в цю країну і були такими патріотами». Насправді вони вимушені там осісти, адже у них немає громадянства німецького. Куди б вони повернулися? А далі починається Перша світова війна, Друга світова війна, які поклали край зв'язкам із Німеччиною. І Трампи навіки пускають коріння саме в Нью-Йорку. Протягом наступних років Фрідріх, він же Фред, буде вкладати усі свої фінанси саме у купівлю нерухомості невеличких будиночків для середнього класу, як на тодішнє суспільство. У період Першої світової він до кінця не переживе, адже помре від іспанки, а його двоє малих синів насправді зростатимуть без батька. Вони пам'ятали його дуже маленькими. Натомість їхнім вихованням займатиметься авторитарна, сурова і діловита жінка Єлизавета, якій доведеться на своїх ніжних жіночих плечах, я прикалуюся, просто тоді була така епоха і жінку всерйоз не сприймали, нести на собі ношу їхнього уже чималого бізнесу. І саме вона протягом дитинства Фреда, батька Дональда Трампа, буде нарощувати активи і вкладатися в будівництво, проявляти неабиякий діловитий хист і стратегічне інвестиційне мислення. Це саме вона виборюватиме участь у всіляких державних програмах із побудови соціального житла, під кредити або під відшкодування за державний кошт під час Великої депресії, наприклад. Саме бабуся Єлизавета, яку не дуже любить згадувати Дональд Трамп, буде творчиною їхнього успіху. І до 13 років, коли, власне, підросте його батько Фред, вона повністю і 100% підписуватиме усі угоди, договори і так далі. А далі залучатиме своїх обох синів. Назве компанію Єлизавета Трамп та сини. Причому ім'я Єлизавета писатиме просто через «і» і приховатиме. Адже не камельфо жінці вести справи на той час. Це ж ненадійно, з нею б не заключали договори. Саме тому, якомога швидше, вона в цей бізнес виштовхуватиме свого сина Фреда. У нього не буде дитинства. Він зростатиме в постійному страху перед матір'ю і повинен буде виконувати ту роботу, яку мають виконувати дорослі, а потім перебере на себе усі повноваження, викине матір із бізнесу і вважатиме себе пупом землі, максимально контролюючою особою, яка не здатна виражати свої емоції, як писатиме про нього і пізніше його внучка Мері. До речі, про Німеччину і Кальштадт, в якому зняли невеличкий документальний фільм після того, як Дональд Трамп став, власне, президентом. Там, зізнаються Дональд Трамп, чи члени його родини з Америки ніколи не бували, ніколи не відвідували це містечко, і так вони відреклися від свого німецького коріння. Дональд Трамп протягом 90-х буде довго і вперто заявляти, що насправді його батьки і його коріння із Швеції, а не з тієї самої нацистської Німеччини. Адже як Фред, його батько, так і Дональд вважатимуть це за ліпшу стратегію у веденні бізнесу, особливо якщо ви маєте єврейських клієнтів, які у вас орендують житло чи беруть його під заставу. А ось уже в 18-му році під натиском ЗМІ та ось цього самого документального фільму Дональд нарешті зізнається, що так, його батьки і діди дійсно були з Німеччини, і йому навіть подобається місто Кальштадт, яке він насправді ніколи, як на картинках, вживу і не бачив. Ну ось такий Дональд, заради красного слівця можна сказати що завгодно. То як же так трапляється? Дональд Трамп зростає у традиційній сім'ї, має живого батька та матір. Це сім'я заможна, багата, з величезним бізнесом і купою нерухомості. У нього четверо братів-сестер, а він виростає тотальним егоїстом, замкненим у собі, тотальним нарцисом, місцями садистом, з антисоціальною людиною, нездатною, в принципі, проявляти ніжність і любов до інших. На Ютубі ви можете знайти чимало психологічних оглядів Дональда Трампа, де його іменують «malignant narcissist». Але мало хто задумається, адже не читає оригінальні тексти в тому, що це трансгенераційна або міжпоколіннєва травма нарцисизму, що передається в трьох поколіннях у Трампів.
Погляньте на сюди. Якщо у випадку із дідом та бабою Дональда Трампа ми достеменно не знаємо про природу їхніх стосунків, взаємин, то ось про стосунки двох синів та Єлизавети як матері точно відомо. Вона надає перевагу Фредові, який успадковує бізнес батька і, в принципі, краде його дитинство, залучаючи його із 13 років до цієї справи. Тоді, коли Джон поступово відходить і стає ізгоєм в родині, натомість туруючи собі шлях у академію, прориваючись до передової науки і стає відомим науковцем, чим навіть Дональд Трамп хизуватиметься у своїй передвиборчій кампанії. Для справедливості слід зазначити, що зі своїм дядьком Джоном Дональд не матиме ніяких близьких стосунків, не консультуватиметься з ним, і науковий бекграунд дядечки Джона, який викладав у МІТі, насправді не матиме ніякого стосунку ні до бізнесу, ні до президентства Дональда Трампа. Пізніше, коли Фред, батько Дональда Трампа, формуватиме вже власну родину, у них складається таки подібна модель, де Мері Енн, мати Дональда Трампа, буде максимально дистанційована емоційно із своїм чоловіком. Адже у Фреда просто іншої моделі не буде. Молода і амбітна Мері Енн, яка тікатиме тоді з Шотландії в пошуках ліпшого життя і працюватиме прибиральницею, з усіх сил пнутиметься, аби вирватися у вищий соціум та здобути багатства і слави такої жаданої, адже жила вона свого часу там, на тому острівку у Шотландії, просто таки напроти палацу королівського Єлизавети ІІ, одна із резиденцій. Натомість Фред тікатиме від стосунків в роботу і в суворий авторитаризм. У їхньому величезному будинку, де зростатимуть п'ятеро молодших дітей Трампа, усі кімнати будуть розділені між ними за статусом, а жінки ходитимуть в окремі вбиральні від чоловіків, ба більше, його дружина Мері Енн спатиме в окремій спальні і користуватиметься окремою вбиральнею. Саме там і трапиться одна із трагічних сцен, яку описуватиме старша донька Фреда Трампа, також Мері Енн Трамп. І назвали в честь її матері. До речі, ця дурнувата традиція називати своїх дітей принципово своїми ж іменами також свідчить про певну психологічну аб'юзивність. Адже якщо у стосунку до жінок Фред Трамп не мав ніяких очікувань, ба більше, він їх відверто міг зневажати за сімейним столом, жартувати про те, які жінки тупі, і вдаватися до відвертої, неприхованої просто мізогінії, то ось до чоловіків у нього було купа претензій і вимог. Свого старшого сина Фреда він також називає за своїм ім'ям Фред Джуніор Трамп для того, щоб бути Фредом Сеніор. Це тоді, коли і його батько іменував себе Фредом. Ви уявляєте, в якому психологічному пресингу хоча б з цієї причини зростав хлопчик, який мав відповідати усім очікуванням свого батька і до свого народження уже мав визначене місце у цьому світі та в бізнесі свого татуся. Чи то пак татусем він його назвати ніколи не міг, адже близькості в комунікації між ними не було. Був список вимог, і Фред явно не вписувався у цей список. Пізніше, бачачи, що молодший Фред не витримує тиску від старшого Фреда, батька, він перемкнеться на Дональда Трампа, і йому патологічно буде потрібна схвалення та увага батька. Детально описуючи психологічну динаміку стосунків у сім'ї Фреда, Мері Трамп, його внучка, зауважує цікаву особливість. Ні про яку емоційну близькість між його дружиною Мері Енн Трамп та ним не могло йтися. А стосунки з дітьми влаштовувалися за схемою бізнесової моделі вимог і очікувань. Його любов та прихильність потрібно було заслужити, виконавши цілу низку вимог і очікувань до кожного з них. Проте саме із Дональдом Трампом у старого Фреда формуються такі ж само залежні і аб'юзивні стосунки, як свого часу у Фреда із його матір'ю. Тут я їх позначаю червоною лінією. І далі ви побачите ту ж саму тенденцію уже в третьому поколінні. Заповідь другу сам Дональд Трамп формує як passion and hard work, пристрасть і важка праця. Він говорить, без пристрасті немає енергії, а без енергії немає нічого. Своїх конкурентів він зверхньо називатиме low energy people, люди з низьким вмістом енергії, тобто тюфтяки, які не здатні керувати країною, а він тут альфа-самець, світиться енергією. Але чи походила ця енергія насправді від любові шаленої до бізнесу і азарту, чи, можливо, вона мотивувалася намаганням довести батькові і вибороти його схвалення, а пізніше, коли батька не стало через деменцію і похилий вік, довести це своїм конкурентам чи тих, в яких він вбачає авторитет, таких як Путіні, Сі Цзіньпіню чи всіляким там
диктатором сучасності. Історія виховання Дональда Трампа, як зауважує Мері Трамп, це просто таки зразкова модель, як виховувати крок за кроком нарциса. Перше – це negligence – занедбання. Просто не приділяйте своїй дитині достатньо уваги. Занедбайте дитину якомога показовіше, аби вона це відчувала і бачила. У вас не повинно бути на неї часу, ви маєте це вдавати і наголошувати, а головне – у вас не повинно бути емоцій і схвалення. Дитина має жадати вашого схвалення, тому ви маєте створити цей штучний голод. В деяких випадках це може пояснювати соціально-економічну ситуацію. Пам'ятаєте ті самі 90-ті, в яких батьки не мали достатньо часу, аби приділяти. Саме тому після таких епох і з такими методами виховання ми маємо ціле покоління нарцисів, потенційних нарцисів, але ж не таких попаяних, як Дональд, malignant narcissist, тобто шкідливих нарцисів. Тому далі йде друга порада – harshness. Будьте максимально суровими, вимогливими, беземоційними і критичними до власних дітей. Створюємо голод уваги, а потім максимально жорстко вставляємо правила, як досягти нашого схвалення. Ну і нарешті conditional approval, тобто схвалення за певної умови. Дозуйте ваше схвалення лише як батьківську винагороду за виконання своєї волі, власної, чи тих наказів, які ви віддали. Точнісінько, як із псом Павлова. Ви маєте випрацювати рефлекс. Робиш те, що я тобі сказав, отримуєш схвалення. Дивно, що за цією токсичненькою совєтською моделлю багато батьків дійсно намагалися виховувати своїх дітей, насправді зрощуючи з них нарцисів. І о ні, не тих, які пахнуть навесні. Тому не дивно, що з перших днів малий Дональд засвоює іншу заповідь, про яку не пише у своїй книзі. Забий на емоції і стосунки, думай лише про успіх і схвалення, яке ти зможеш взяти силою або купити, якщо у тебе будуть гроші. Заповідь третя від Дональда Трампа звучить: навчайся на помилках. Але там немає слова помилки, там є слово failures. Я використовую аналогію банку, пише Дональд Трамп. Коли ви робите депозит у банку, ви ж не можете просто прийти і взяти звідти $1000, не поклавши туди $100. От саме так він розуміє тезу «навчайся на помилках». Адже йдеться не про його помилки, а про помилки його старшого брата, якого він терпіти не міг. Старий Фред Трамп, бачачи, що його старший син не справляється з покладеними на нього очікуваннями і ношею, буде стравлювати двох синів, намагаючись влаштувати між ними конкуренцію і підштовхуючи їх до більшого збагання. Адже за його позицією, якщо ти не killer, якщо ти не здатний бути вбивцею і приносити успіх, ти просто лузер і маєш з цим жити, ти не заслужив його повагу і схвалення. Отож, з самого маличку Дональд Трамп вчиться ходити по головах і, в принципі, виборювати будь-якими методами своє місце під сонцем. Місце, яке йому має гарантувати батько, але який так і ніколи не віддає йому своєї любові. Лише дає йому схвальні оцінки, якщо він чогось досягнув. Не витримуючи такого психологічного тиску, старший брат Фред покидає цю справу і йде своїм шляхом. Він декілька разів намагатиметься вступити в університети без допомоги батьків, а потім, власне, вивчиться на пілота цивільних авіарейсів і працюватиме в тоді ще новій індустрії для Сполучених Штатів. Доб'ється чималих результатів, проте усе це буде нівелюватися бізнесовими батьком та братиком, які постійно будуть стібатися на нього, підштовхуючи насправді його до алкоголізму, і про це його донька Мері Трамп напише ще окрему книгу якраз на фоні виборів у Сполучених Штатах. Отже, у вересні 24-го року ми ще побачимо продовження цієї епопеї, але вже про молодшого Фреда Трампа та його життя. Хто і як завели його на той світ, нам ще залишається дізнатися. А ось малий Дональд Трамп вчиться одному простому правилу – вчиться з помилок невдахи брата, аби не потрапити в немилість аб'юзивного татуся. Ніколи не говори про свої страхи і помилки, адже це слабкість, а ти маєш бути чоловіком. Яскравою ілюстрацією стосунків між двома братами стає абсолютно приватна історія, яку розповідає нам Мері Трамп з дня народження її тітоньки Мері Енн в 2017 році, яке вони зустрічали в Білому домі, коли Дональд Трамп був президентом. Так от, сидять вони за столом на дні народження Мері Енн, старшої сестри Дональда Трампа, власне, сидить і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який там інколи кидає якісь жартики, від яких усі, м'яко кажучи, дуже дискомфортно. І ось Мері Енн згадує дитячу історію про те, як уже покійний на той момент старший брат
Фред молодший розбив тарілку на голові Дональду малому за те, що він бешкетував і знущався із своїх молодших сестричок, і батьки абсолютно на це ніяк не реагували. І лише Фред міг бути таким собі захисником. Ну, усі посміялися, а ось Дональд Трамп із цього не сміявся. Його трагедія стосунків із своїм старшим братом, якого він терпіти не міг і ненавидів, і завжди сприймав як свого конкурента, а тут ще й переміг у конкуренції, адже він спився і в 45 помер, завжди була болючою темою, яку могла підняти лише Мері Енн. Адже саме старша донька старого Фреда займалася його вихованням і насправді замінила собою матір, яка весь цей час перебувала після важких пологів і операції у госпіталі. Діло було як? В один із трагічних вечорів, коли Дональду було лише 2 рочки, а його брат Роберт щойно народився після важких пологів. На здоров'я матері Дональда Трампа Мері Енн щойно після пологів мало хто звертав уваги. Та й в принципі чекати якоїсь уваги від її чоловіка Фреда не доводилось. І ось вона протягом півроку після народження ходить з інфекцією, яка виснажує її організм, поки в один прекрасний вечір її донька не знаходить її в калюжі крові в окремій вбиральні, адже спить вона в окремій спальні і ходить до окремої вбиральні в їхньому величезному особняку. Вона кличе свого батька, беземоційний Фред приходить і мовчки відвозить жінку до госпіталя, звідки телефонує своїй старшій донці, аби заявити, що можливо вона не доживе до ранку. Абсолютно монотонним спокійним голосом «She will not get through the night, probably». Доньку, відповідно, не допускають до матері. Наступний ранок вона йде до школи за наказом батька, куди він їй телефонує, говорить, вона все-таки вижила. Питаючи цей момент із книги, мені здалося, що йдеться про якусь собаку, яку ви збили на дорозі і відвезли в ветеринарну клініку, а не про дружину, яка народила тобі 5 дітей. Заповідь номер 4 від Дональда Трампа. Для успішного успіху вам потрібно переважувати в будь-яких перемовинах на власну сторону. Leverage – використовувати щось на власну користь. The point is that you can't be too greedy. Розумієте, справа в тому, що ви ніколи не можете бути занадто жадібними. Я не знаю, чи варто переформульовувати цю тезу, адже вона просто чудово демонструє, хто насправді Дональд Трамп. Ніякої слабкості або переможець, або лузер. Саме за таким принципом виховував його батько. Агресуй і йди по головах, обманюй і маніпулюй, підкупляй і йди на шантаж, якщо це потрібно для досягнення твоїх цілей. Ну, наприклад, тоді ще малий Дональд відбирає у молодшого Роберта його конструктор, аби зліпити свою вежу і склеїти її навіки клеєм, залишивши свого братика в сльозах. Але у нього велика вежа вийшла. Безкарність зі сторони батька призводить пізніше до тези про недоторканність президентства, коли Дональд Трамп уже виростає, а його батька давним-давно немає на світі. Але дух його старого батька Фреда продовжує жити. Саме тому, коли Дональд Трамп в 16-му році стає президентом, уся його родина просто жахнулася, адже вони не очікували, що цей телепень, з якого відверто сміялася навіть його старша сестра, згадуючи усі його банкрутства і невдалість у бізнесі, а також те, як він навчався у коледжі, ледве справившись і вийшовши на 3, те, як його примусово в 13 років відправили просто до виправної колонії військової академії, абсолютно не давало ніяких гарантій чи підстав думати, що він коли-небудь буде президентом. І саме тому з 16-го року ми не чули від жодного члена сім'ї будь-яких критичних заяв чи, в принципі, оцінок його президентства. Ніхто із них не кинувся б говорити, при тому, що старша сестра насправді вимушена була залишити пост федерального судді для уникнення конфлікту інтересів. А ось для Мері Трамп, яка на той момент уже втратила своє право спадку, усе це перетворюється на жахіття, адже вона говорить, усе те, що ми бачили у моїй родині, плавно перемігрувало на масштаб усієї країни. Точнісінько так, як вона тоді заходила в гігантський кабінет свого діда Фреда для того, щоб випрошувати кожного семестру продовження фінансування свого навчання в університеті, і мала пояснювати, чому це вона, тупа жінка, береться за навчання в університеті та хоче здобути вищу наукову ще й освіту, замість того, щоб іти в бізнес і заробляти бабло. Точнісінько так само і Дональд Трамп зустрічав їх в 17-му році у своєму кабінеті. Знітившись і абсолютно не знаючи, куди діти погляд, коли його запитали, а чому в на столі є лише портрет твого батька Фреда, але немає портрету матері. Пізніше, саме після цієї ситуації, портрет матері таки туди привезли. І ось далі поговоримо про те, як батько і мати
сформували Дональда Трампа. Тож теза успіху дуже проста і прозаїчна. Бери від життя усе і обдирай усіх до нитки. Ти ніколи не зможеш бути занадто жадібним, говорить Дональд Трамп. Мабуть, ліпше і не перефразуєш. Заповідь п'ята. У своїй книзі «The Art of Comeback» – мистецтво повертатися до бою після падіння, Дональд Трамп заявляє, потрібно залишатися resilient, стійким і непохитним. What separates the winners from the losers? Що відрізняє переможців від лузерів, так це те, як людина реагує на «twists of fate». Тобто виверти долі. Проте вивертів у долі Дональда Трампа не так вже було багато. Скоріш за все, вони були результатом його лінощів, дурощів або його протесту проти власного батька, який він навіть сам не усвідомлював. Саме тому в 13 років його відправляють до виправної колонії, вона ж Нью-Йоркська військова академія, адже вдома з ним справитися просто ніхто не міг, і лише там його навчили нарешті якоїсь дисципліни і порядку. Пізніше він навчатиметься у Фордхем University в Бронксі, де провчиться 2 роки із трійками і дуже незадовільними результатами. І ось там дивовижним дивом його переведуть просто під час навчання до Вортонської школи університету Пенсильванії. Тобто із трійошника у Бронксі він раптом потрапляє на бакалавратську програму із економіки в університеті Пенсильванії. О, чудо-чудо трапилося! А знаєте, як це чудо трапилося? Ну, по-перше, у книзі Мері Трамп заявляється про те, що йому допоміг написати вступні іспити його друг, і це була така махінація, яку він приховує. Також вона говорить, що і вступом допоміг друг його, власне, старшого брата із цього самого університету. Також типовою практикою тих часів було робити анонімні внески в розвиток університету, і таких декілька вкладів серйозних було здійснено того самого року. А ось про свої оцінки та здобутки та, власне, копії свого диплому Дональд Трамп не розголошує, не афішує і не дає нікому дозволу на їх оприлюднення. Хоча це не заважало йому, наприклад, критикувати академічні здобутки Барака Обами, значно більш кваліфікованого, сертифікованого, ніж, власне, Дональд. Але для красного слівця продовжіть далі самі. А ось далі молодий і дебелий Дональд Трамп, який має насправді хоч якусь, але військову і головне фізичну підготовку в військовій академії в Нью-Йорку, дивним чудом не потрапляє на призив в армію. Спершу він отримує академічну відстрочку, і це англійською мовою draft deferment, а далі йому пишуть вже медичну відстрочку, бо бачите, в нього кісткові шпори. Шпори у нього не дають йому рухатися, мабуть, він ходить із тростиною або на інвалідному візочку. А потім, пізніше у ЗМІ, з'ясується, що офіцер цієї самої призовної комісії насправді орендував житло у Трампі. Тому, насправді, друзі, оцю заповідь успішного успіху потрібно трішечки підкоригувати, аби вона відображала реальну картину. Не здавайся у своїх спробах обійти усі правила і закони, і ти точно колись знайдеш шпарину чи потрібний тобі договорняк. Правило 6. Ризикуй. Take risk. Дональд Трамп пише: Sometimes by losing a battle you find a new way to win the war. Інколи, програючи одну битву, ти знаходиш новий шлях, аби перемогти у війні. І так, для Дональда Трампа життя ділилося на слабаків і лузерів і переможців і кілерів, які беруть своє. Якщо Трамп Тауер, то золотий, якщо дружина, то фотомодель, якщо авто, то лімузин. Насправді, Дональд Трамп дуже довго жив у бульбашці імперії власного батька, про це пише Мері Трамп, і вона сумнівається, що він зміг би вижити в реальному житті. В тому самому реальному житті, в яке був занурений її батько і ізгой сім'ї Фред-молодший Трамп. Тому, коли справа стосується ризиків Дональда Трампа, потрібно згадати ті ризики, які він на початку своєї кар'єри імплементував у батьківський бізнес. І правило має звучати наступним чином. Яким би не був ризик заради епатажу, ти ніколи не облажаєшся на більше, ніж твій татко готовий оплатити. А кожний провальний ризик все одно можна конвертувати у переможну історію. Саме тут варто зазначити роль його матері. Адже Мері Енн, яка просто фанатіла від ідеї розкоші, багатства і кітчу, яка жила на своєму невеличкому острівку, там само у Шотландії, дивлячись на великий літній особняк Єлизавети II, саме вона привила Дональду Трампу любов не лише до фарбування свого волосся у білий колір, що потім позначилося на його зачісці, але до усього кітчевого, показового та максимально розкішного.
ну, розумієте, потрібно було компенсувати власні дитячі комплекси, нащо ж їх пропрацьовувати з психотерапевтом. З іншої сторони, і його батько, старий Фред, доклався до формування цієї бульбашки. Як пізніше стане відомо, уже після його смерті, завдяки розслідуванню New York Times, та ще і завдяки тим самим папірцям, які стали відомі завдяки суду Дональда Трампа проти Мері Трамп, системно, починаючи із дитинства Дональда Трампа, старий Фред Трамп розділив свої компанії між своїм сином та собою і між ними здійснював декілька цікавих операцій. Ну, наприклад, за завищеними цінами оплачував послуги будівельної компанії свого сина, тим самим відмиваючи кошти на рахунки свого сина, надаючи, наприклад, йому кредити під 0%, применшуючи власні активи, створюючи трасти різного формату для уникнення оподаткування, чи роблячи подарунки, знову ж, які уникали оподаткування. Загалом, окрім невеликого офіційного спадку, який успадковує Дональд Трамп від свого батька, він отримує від нього також величезну кількість незаконних активів, які просто виводяться з-під оподаткування, а компанії старого діда просто банкрутують. З усіма акціями акціонерів і людськими грошами, які просто в один день розчиняються і зникають. Ви запитаєте, ну а де ж судові справи, якщо New York Times проробила таку величезну роботу уже в наш час? Адже термін позовної давності давним-давно закінчився. І якби не так, то американські платники податків отримали б на розвиток власної інфраструктури та добробут власної держави просто половину мільярда 500 мільйонів доларів. Неоподаткованих трампійських коштів. Ось такий він успішний американський президент і бізнесмен. Зрозуміло, що Трамп і адвокати будуть усе спростовувати, але спростувати оту величезну кількість паперів по факту ніхто навіть і не буде братися, аби не тривожити воду у спокійній річечці. А ось де вода дійсно збуриться, але уже по нових справах шахрайства, так це у нью-йоркській справі по цивільному правопорушенні і шахрайстві, фінансовому шахрайстві Дональда Трампа, адже в цей раз, уже після смерті свого батька, він буде завищувати вартість активів для того, щоб брати кредити або роздувати ціну акцій, а потім банкрутувати компанії, таким чином виводячи кошти в чорну без оподаткування або доводячи до банкрутства свої казино. Тобто зрібаємо спершу активи і профіт, а потім доводимо це до банкрутства і вуаля, отримаємо чистий кеш, який можемо вкладати далі в інвестиції. Саме звідси народжується 7-ма заповідь. Оточи себе найліпшими кадрами, але нікому з них не довіряй, говорить Дональд Трамп. І так, куди далеко ходити? Починаючи від його сім'ї і закінчуючи його бізнес-партнерами, усі відчували себе використаними і викинутими на вулицю. Перша дружина Івана, яка проводить з ним 16 років і насправді є його бізнес-партнером і радницею, влаштовує і діда, і власне Дональда, дарує йому 3 дітей, насправді стає жертвою його сексуального скандалу із молодою тоді Марлою, з якою він вирішив загуляти та ще й зробити медійну шуміху. Відповідно, вона, погрожуючи судом і погрожуючи тим, що розповість усім, як він з неї сексуально знущався і гвалтував, насправді отримує невелику частину його бізнесу, хоча керувала все-таки його казино і його бізнесом, і має достатньо коштів для того, щоб закрити свій рот і не розповідати про усі чорні деталі цієї сім'ї. Вона, власне, виховувала цих 3 дітей, виховувала, здогадайтеся, за тією самою токсичною моделлю, за якою виховували і Дональда, тримаючи своїх дітей постійно зайнятими різними завданнями, аби в них не було часу на дурню, травку, кокаїн та інші речі. Ну а ось емоційних здорових стосунків з дітьми у неї також не складається. А про батька я взагалі мовчу. Із слів самої Івани, Дональд, в принципі, не знав, як спілкуватися чи поводитися з дітьми. Єдине, як він їх міг сприймати, так це як бізнес-партнерів. Пізніше, коли вони підросли, зайняли певні ніші в його великому бізнесі. Особливі ж аб'юзивні стосунки залежності у нього складаються з його старшою донькою Іванкою. Знову ж, деякі його заяви просто аналізувати дивно, адже він говорить, що вона наскільки красива, що він би сам з нею пішов на побачення і, напевно, їй вдув. І я не знаю, який батько може собі таке ляпнути. Ну, вочевидь, той, якому потрібно схвалення усіх абсолютно чоловіків довкола себе, аби вони йому самі ж підтвердили, що його дружина найліпша, найсексуальніша фотомодель, точнісінько так, як і його донька, з якою мріють зустрічатися абсолютно усі чоловіки цього світу. І якщо це не так, то він відчуватиме певну, якусь неповноцінність.
Стосунки із його другою дружиною Марлою, з якою він не планував одружуватися, тим більше заводити дітей. І так помилково вийшла його донька Тіфані, від якої він відкупився, аби вона просто не потякала зайвого. Насправді нагадували таке собі типове споживацтво і те, що американці називають trophy wife. Вона була трофейною, молодою, красивою, симпатичною дружиною, яка надавала йому більшої статусності та додавала його плюсів у його ж медійне профілювання. Тоді, коли він був, відверто, не найліпшого сорту коханцем і просто багатим чоловіком, який собі міг це дозволити. Чому ні? Може чоловік дозволити? Ви ж самі дозволяєте витирати об себе ноги. Марлі, щоправда, не вдається відсудити велику частину активів, і він її оцінює всього-навсього в 1 мільйон доларів. Нарешті останній шлюб із Меланією Трамп, словенкою, архітекторкою і фотомоделлю, яка досі не навчилася говорити без акценту англійською мовою, вважається першою леді, також нагадував такий собі шлюб за розрахунком. Хоча обоє молодята тоді, далеко не молодята, стверджують про рівність умов їхнього шлюбу та рівну статусність обох цих кандидатів. ЗМІ дуже часто наголошували, що ніякого емоційного зв'язку, любові, пристрасті чи, в принципі, якоїсь ніжності між ними вони не бачили. І це було очевидно, а ще очевидніше стало під час останньої президентської кампанії, де Меланія просто відсторонилася і принципово не з'являється на публіці із Дональдом Трампом, що могло б надати йому додаткових бонусів. Адже її ключове завдання зараз – це забезпечити спадок своєму сину Барону, якого дуже легко уже із традицій сім'ї Трампа можуть викинути із лінії у спадкування. Так трапилося і старшим братом Дональда Трампа завдяки Дональду, який власноручно руками свого старого батька в деменції викинув його із заповіту. То чому так не може трапитися із її сином? А ви говорите про якесь розлучення, бо вона дізналася, як він спав із порноакторкою Stormy Daniels. Ви що, знущаєтеся? Проте, якщо жінки Дональда Трампа та його діти мене особисто не обходять, мені складно навіть уявити, яку велику кількість бізнесменів та, в принципі, людей, що інвестували у бізнес, у акції його компанії, Дональд Трамп свого часу киданув, доводячи компанії до банкрутства. І так, ми після цього всього називаємо цього чоловіка успішним бізнесменом. Тому, підсумовуючи, давайте сформулюємо цю заповідь наступним чином. Людям довіряти не можна, тому, аби тебе не зрадили, зраджуй першим. Кидай людей на бабки, наприклад, можеш свого старого в деменції примусити замінити заповіт, аби залагодити власний секс-скандал, відкупитися від колишньої дружини після 16 років спільного життя, бо тобі просто в один день захотілося гульнути з молодою мадам. Восьма заповідь Дональда Трампа звучить: використовуй борги мудро, бери взайми мудро. I've used debt as a tool to grow my business. Я використовував позики і борги для росту власного бізнесу та досягнення своїх цілей. І отак, друзі, коли ти береш у банках кредити під свій бізнес, роздуваючи попередні свої активи і ухиляючись від сплати податків. До того ж, у тебе є ще одна молодша сестра, яка працює банкіром. Чому б ні? Але бачите, ця красива порада ніколи не спрацює в вашому житті, якщо ви не маєте тих самих умов, які має Дональд Трамп. Тому давайте цю пораду уточнимо. Зроби так, аби не сплатити ні копійки в бюджет та не платити за свої борги. Ніколи і нікому. Ліпше доведи до банкрутства власну компанію. Дев'ята заповідь від Дональда Трампа звучить: мисли широко. Think big, yeah. If you are gonna be thinking anything, you might as well think big. Якщо вже й займати свою голову якимись думками, то масштабними. Думай широко і масштабно, говорить Дональд Трамп. Але у мене відразу декілька зауважень. По-перше, локальне зауваження. Мері Трамп абсолютно лаконічно, без зайвої агресії, деталями робить портрет цього чоловіка крізь історію про подарунки. На Різдво у американців є національна традиція і сімейна традиція робити одне одному невеличкі, але символічні подарунки. Адже не важливо, скільки коштує різдвяний подарунок, важливо, скільки душі ти в нього інвестував. І ось на одне із таких розширених родинних Різдв вони зустрічаються у будинку Дональда Трампа, де його діти від його імені роблять подарунки, в принципі, усім гостям. По-перше, брату Мері дістається позаторічній передарований журнал, щоденник.
який, вочевидь, вже прострочений, а якщо ви пам'ятаєте, там є календарі, то календарі точно співпадати не будуть, тому це useless thing, його вже ніяк не використаєш. Матері Мері дістається дорога, але поношена сумка самої Іванки, вочевидь, в якій вона просто навіть не перевірила і полінувалася витягти використані серветки. Мері Трамп дістається кошик із селямі, якоюсь нарізкою сирів і диркою від банки із червоною ікрою, яка там була, але яку заздалегідь витягли, запакували це целофанкою. І це робить сім'я мільярдерів, які, ну, для яких це нічого не вартує, але дуже символічно. Тому що в цій родині статусність і стосунки визначалися твоїми досягненнями і твоїм приближенням до голови цієї компанії. Якщо ти був ізгоєм цієї родини, то тобі всіляко про це повідомляли. А така валюта, як емоції, любов, приязність, чи просто якась елементарна людяність і душевність у сім'ї були неймовірною розкішю, на яку не заслуговували навіть рідні діти голови сім'ї. Тобто в цьому випадку Дональда Трампа, а в його випадку Фреда Трампа. І ось те, що він бачив від свого батька, він культивував у своїй власній родині. Ви лише подивіться на їхні сімейні фотографії, вдивіться в обличчя цих дітей і погляньте, як за оцим покер-фейс і успішним успіхом насправді ховаються скривджені, глибоко травмовані діти, які не отримали і не навчилися і самі культивують те ставлення відсутності любові і будь-якої приязності, прихистку, який зазвичай, ну, є чимось елементарним людським і, ну, типу, навіть міжвидовим. Десь про ту саму мізерність і жлобство буде писати у своїй книзі Джон Болтон, який напряму працював із Дональдом Трампом як президентом і спостерігав, як він веде перемовини з всілякими Сі Цзяньпінями, Путінами і подібними диктаторами, насправді виторговуючи у них за рахунок власної держави власний інтерес і підтримку на наступних виборах. Тому він міг пожертвувати якимись національними інтересами, лише б дорватися до влади двічі. Дуже цікаво про це пише і Мері Трамп, що цей глибоко сидячий нарцисизм, вихований у Дональду Трампу поколіннями, насправді впливає на його міжнародну політику. Він так само буде шукати схвалення і якихось лестощів від тих, кого вважає сильнішими за себе, чи авторитетними, чи принаймні ось ягодами свого поля. Саме тому він готовий йти на поступки, лише б йому сказали: «Хороший хлопчик, молодчинка, так тримати, ти молодець, зробив те, що тобі казали, ай-яй-яй». Ось одна із потреб у Дональда Трампа – це схвалення, от постійна хвальба і схвалення і нездатність визнавати свої помилки, навіть якщо вони цілком очевидні. Саме тому він до останнього буде переконувати, що перемогу в 20-му році у нього вкрали. Саме тому він не погодиться із своєю поразкою і в 24-му році. І тому Америці всерйоз потрібно чекати і готуватися до якогось, ну, серйозного протистояння. Адже визнати помилку для патологічного нарциса рівнозначно просто кінцю і краху і його кар'єри, і його особистості. Нарешті, 10-та заповідь від нарцисистичного успішного бізнесмена. Персональний брендинг. «My brand is the most important thing I have», говорить Дональд Трамп. «Мій бренд найважливіше, що у мене є». І так, тут я навіть не візьмуся нічого перефразовувати. Просто вам додаткова цитата. Дональд говорить так: «Успіхом моїм є насправді бровада, ось цей такий буфанада, в якій я бавлюся із людськими фантазіями, адже усі люди хочуть бачити щось величне, найбільше і найбільш видовищніше, і я це просто уособлюю. Звідси усі ці перебільшення, звідси усе це нівелювання і абсолютизм негативних оцінок своїх конкурентів. Якщо він, то лише найкращий і найліпший президент, а якщо вони, то найгірші і найбільш пропащі». Цим він може завдячувати і своїй матусі, яка тяжіла до компенсації власної неповноцінності ось цим вдаваним багатством, шиком і розкішю. І насправді на острові, з якого вона походить, він влаштував просто дике пекло. Ось цей документальний фільм якраз про це. Адже для будівництва гольф-поля на місці, де колись був будинок його матері, він таки перерив усю землю і знищив постачання природної води для усіх
усіх місцевих жителів. І ось ці старенькі люди у своїх 80 років в бідноті і злиднях вимушені ходити із візочками за багато кілометрів тягати воду. А Дональд Трамп, уже тоді президент, який обіцяв їм провести воду, так і не виконав своїх обіцянок. Ну і взагалі йому дозволили купити цю землю тільки тому, що вочевидь він забашляв чи то хабар, називайте це, чи то внески на розвиток, якщо вам так приємніше, місцевій шотландській владі. Бо більше цей фільм, навіть в Британії, вочевидь, за кошти, які сплатив Дональд Трамп, намагалися виконати з усіх майданчиків і медійних платформ, аби про нього не дізналися, тим більше на фоні виборів в 16-му році, а тепер і на фоні виборів у 24-му році. Вуаля-вуаля, чудеса незалежної британської регіональної преси. До медійного бренду Дональда Трампа доклався і його батько Фред, який вважав, що яких би помилок не наробив його молодший син, усе це можна конвертувати в красиву історію. Факти, кому вони потрібні? Люди вірять в історії, потрібно просто розповідати правильну історію. Ну і не забуваємо те, що Дональду Трампу все ж таки вдалося задовольнити частково свої амбіції щодо кінематографу, знятися в декількох кінематографічних стрічках, а потім ходити на всілякі проплачені інтерв'ю, де, звісно, нам розповідали історію успішного успіху і те, як Трамп збудував свій величезний бізнес та з якою пристрастю він це робив. Єдине тільки було завжди незрозуміло, а у чому саме пристрасть? Що саме суспільству та людям, які працювали на Трампа, давав цей бізнес, окрім, власне, задоволення його его і збільшення його статків? У чому була така соціальна велика доцільність? Будувати соціальне житло за рахунок держави і кредитування та за дотації від місцевого бюджету, у який ти навіть відмовляєшся сплачувати податки, тим самим оббираючи своїх же американців, яких ти будеш представляти потім як президент, чи можливо у тому, щоб називати ветеранів лохами, тому що жоден чоловік у твоїй сім'ї не служив в армії. Ну а в тебе були просто кісткові шпори. На завершення дочекайтесь ось цієї геніальної цитати із книжки. На момент 17-го року, коли Дональд Трамп як президент сидить у Білому домі і запрошує на день народження своєї старшої сестри Мері Енн, Мері, яка приїздить на цю подію і зупиняється в готелі Трампа неподалік, описує наступну сцену. Кімната, в яку мене поселили, пише Мері Трамп, була оздоблена зі смаком. Усюди я бачила своє прізвище. На усьому. Шампунь Трампа, кондиціонер Трампа, капці Трампа, душовий капелюшок Трампа, набір для вчищення взуття чи набір для шиття також Трампа, а також трампівські рушники. Я відкрила холодильник, взяла звідти спліт білого вина також Трампа, залила його у своє трампівське горло і відчула, як воно розтікається моїми трампівськими венами та досягає центру задоволення моїх трампівських мізків. Я знаю, скептики, як і я, скажуть, що жалітися на те, як над тобою нависає багатомільйонне і важкезне прізвище Трампа, це таки крокодилячі сльози. Адже та сама Мері Трамп мала медичне страхування, яке не снилося жодному з вас, вочевидь, які дивляться це відео, так само, як і мені. І тому в казки про те, що багаті також плачуть, ми, мабуть, уже перестали вірити. До того ж, ніхто не заперечує, що у Мері були свої особисті мотиви помститися із Дональдом Трампом в такий спосіб цією книгою. Він, до речі, дуже довго судився, аби ця книга не вийшла у світ. А ось чому я дійсно дивуюся так це тим деталям, які підсвітили цей дуже складний і патологічний портрет Дональда Трампа та усієї родини. Ця історія про те, як не виховувати дітей, про те, як не бути успішним і про те, як не слідувати тим 10 принципам, яким, до речі, слідують чудово деякі наші корупціонери і успішні бізнесмени. Всілякі колік-атлети, великі забудовники Києва, чи ті самі автори ідеї великого крадівництва під час війни? Не знаю, у мене якісь просто дивовижні дежавю з'являються. Десь я усе це вже бачив, усе це вже давним-давно було. В наступному відео на каналі пропоную поговорити про дебати між Дональдом Трампом та Джо Байденом. Хоча вони й вирішальні для цьогорічних виборів, нам цікаво буде поглянути на основи парламентаризму та як він починає руйнуватися у західному світі, а також пригадати дебати в Україні. Чому дебати – це важлива форма комунікації та яким чином нам їх імплементувати у власний інформаційний простір. Як вчитися дебатувати та доносити свою думку аргументовно. Підписуйтесь на Ковікон і залишайтеся зі мною. А також не пропустіть жодного наступного відео, натиснувши на дзвіночок. Thank you so much for watching and see you next time.